9 ранку біля будівлі Міністерства внутрішніх справ у Києві сотні людей. Це колеги, родичі та знайомі загиблих керівників МВС. Згодом звідси стартує похоронна процесія. Вулицями Києва їдуть 7 катафалків. Деякі дороги столиці перекриті. Колона рухається до Українського дому. Там відбудеться церемонія прощання. Це дуже велика трагедія для всієї України. Я не пам'ятаю такого випадку, щоб люди такого рівня, такого професіоналізму, такої відданості своєї держави пішли. Це були мої керівники, можна сказати, безпосередньо, насправді. І кожного дня я навчалася у них, переймала досвід. Вони дійсно були, ну, дуже складно зараз насправді говорити, але були дійсно професіоналами, справжніми управлінцями. І це велика втрата для нашого колективу, для колективу Міністерства внутрішніх справ і для всієї держави. Черга з охочих попрощатися з загиблими розтягнулася на десятки метрів. Дуже достойні люди, нової фундації, дійсно, новий підхід був до реформування системи МВС. Хочемо вшанувати, провести в останній шлях. Хай спочивають з миром. Церемонія прощання триває кілька годин. Серед тих, хто прийшов вшанувати пам'ять семи фахівців МВС, президент України Володимир Зеленський разом із першою леді. Також інші високопосадовці. Ви бачите, скільки людей сьогодні знаходиться тут і скільки прийшло попрощатися з ними. Тому я хочу висловити найщиріші слова співчуття від імені усього парламенту України. Що сталося, ми обов'язково з'ясуємо, от, тому що це для нас для честі розуміти, що відбулося саме вранку 18 числа. П'ять співробітників МВС поховали на Байковому кладовищі. Тіла Тетяни Шутяк та Андрія Маринченко відправили на Хмельниччину та Черкащину, звідки вони родом. Анатолій Журавльов, Василь Дендін, Яна Тинчак. Подробиці телеканал Інтер, марафон «Єдині новини».